Люди, які повертаються з війни, вони потребують підтримки, вони потребують перш за все державної підтримки в процесі їх ресоціалізації і поверненню до мирного життя, тому що ми маємо на сьогоднішній день безліч фізичних травм, не говорячи вже про ментальні травми, які трапляються. Тому саме організація і вирішення соціально-побутових питань, юридичних питань, воно є дуже важливим і необхідним на сьогодні для наших військовослужбовців, які вже повернулися. Необхідно державні програми, які будуть повертати їх до мирного життя, тому що це многоетапність, і якщо ми кажемо, що є фізична травма, то там необхідно буде реабілітація, і безліч наших солдатів втрачають кінцівки, це потрібно будуть прилаштовуватися до нових умов життя, до того, що необхідно буде перекваліфікуватися для того, тому що не тільки фізично прийняти, але і ментально прийняти своє нове тіло, свій новий образ, свій новий статус. Це дуже важливо, дуже складний процес, який потребує такого мультидисциплінарного супровіду на всіх етапах, і юридичному, і медичному, і психологічному, і потім нове професійне ставлення для того, щоб не втратити свій статус голови сім'ї, так, годувальника сім'ї, тому що для чоловіка це дуже важливий статус і важлива роль. Вони частково надають і вирішують ці завдання. Це і всеукраїнська програма 4.5.0, потім це ветеран-хаби, які існують по всій Україні. І ми говоримо, що дуже багато сьогодні громадських об'єднань, які все ж таки намагаються організувати цю мультидисциплінарну допомогу і за допомогою грантових проєктів надавати її військовослужбовцям. Військовослужбовцям безпосередньо безоплатно. І реанімація, і служби, і державні служби, однак ті хвилі, які існують, да, вони, держава більш на сьогодні спрямована на підтримку армії для того, щоб ми відтримували наші границі і йшли далі. І тут саме про ресоціалізацію і повернення ми менше думаємо. Однак це все більше і більше гостра проблема.